4:30, и тут у нас просто образ Тараса Григорьевича Шевченко разбивается, и появляется совершенно новый, такой хипстерский. И если вы сейчас с нами, значит, мы продолжаем. Лаю касані, та наш гість, до якого переходимо негайно. Євген Васильєв, технічний керівник проекту shevchenko.ukrlip.com.ua. Це онлайн-біографія українського митця з його картинами та ескізами, цитатами, публікаціями та поезіями. Так, розкажи, пожалуйста, яку інформацію ти для себе дійсно відкрила, от хотів би зараз секретно з нами поділитися, о великому Тарасі Григорьовичі? Перший факт – Шевченка любив нестандартний одяг, коли навчався. Він полюбляв там деякі речі нагові носити, не такі, як усі. Коли в моді в Петербурзі було там якесь одне пальто, він носив таке вузьке, що підкреслює фігуру. От, я узнав, що він був досить гарним художником, тому що я подивився його картини. Ну, ми робили сайт, оформлювання сайту з його малюнків, з його нарисів, набросків. Добре, а яка улюблена картина саме у тебе? Мені дуже сподобався один з перших його автопортретів, який намальовано олівцем. Бо він такий не досить чіткий, тому що, ну, мабуть, його Шевченко викинув у смітник, а потім все ж таки його було відновлено та знайдено. От, я такого Шевченка не бачив. Що мене здивувало, те, що від кожного періоду його життя, кожному періоді він робив ці автопортрети, він малював себе, ну, тому що деякий час йому, коли на засланні там нічого ще робити, він це, ну, щоб не сумно було. Так. А можна сказати, що це... Слухай, так дійсно, це можна сказати, що це перше селфі? А, ну, можливо. Від руки намальовано. Так, він реально хіпстер, друзі! Скажи, будь ласка, з яких джерел ви берете цю інформацію? Взагалі, це можна джерелам довіряти? Все те, що на нашому сайті, там повністю перевірена інформація, ніякої не буде такої сумнівної. А ви плануєте на сайті зробити окремий розділ о личній біографії Шевченка? Наприклад, там з інформацією, ну, о личній житті, о любві, о романах. Наприклад, о тому, що там останньою любов'ю була 19-літня служанка із Петербурга, яка в итоге відмовилася вже согласитися на замужество і переїхати з ним в деревню, да, і осталась в Питері. И вот момент того, что мы также слышали, что она после смерти еще и приезжала на могилу, и длительный период времени... Кристина видвидывала. Да, постоянно была и ухаживала за могилой Шевченко. Она приехала все Навіть же... приехала у Канев, да, и то есть осталась здесь с концами. Ну, скажи, будете что-нибудь подобное интересное продолжать будемо, делать? Будемо. Якщо казати про користувачів, то я можу також зайти на ваш ресурс, сайт і змінити інформацію, додати цікаві факти? Ви можете написати нам на останньому слайді, там де перелік тих, хто вклав свої руки та працю, та мозок, та ще щось для здійснення цього проєкту. Ну, у вас некомерційний проєкт, правда ж? Шевченко некомерційний. А не плануєте, наприклад, ну, зробити такий собі аляж під напрямок друк футболок із Шевченком? Або щось подібне. Це, Сані, ти підкидуєш ідею, як заробити? Ні, я хочу примазатися і на базі сайту зробити ще своє. Жартую. Ну, це один з варіантів друкувати ще щось. Це ж хіпстерський варіант. Якраз про Шевченка хіпстера. Спасибо большое, очень интересно. Мы будем верить и знать, что действительно про личность Тараса Григорьевича Шевченко еще поле непаханной работы, еще можно узнавать и узнавать. И детально, касаясь всего интересного, присылать, пожалуйста, помогать проекту и действительно дополнять информацией, потому что есть о чем подумать и будет о чем поговорить и рассказать поколениям. И дальше у нас через час мы встречаемся ровно с вами и будем говорить о том, как можно вырастить травушку-муравушку из салат на Марсе. Сара Мишель Келлар со своими фейлами 19-разовыми пробами на роль Баффи. І також питання від лайка, ваша відповідь і набір подарунків. Ну, а ми дякуємо нашому гостю, що побачимося. Спасибо большое.